Зараз на Донбасі перебуває до 30 тисяч бойовиків. За інформацією РНБО, їх кількість планують збільшити до 50. Замить ви дізнаєтесь, які кошти Міноборони зекономило через систему «Прозоро». Що за можливості має бойовий модуль для танка Т-64? Скільки ленд-крузерів США передали українській армії? Чи дорого австрійцям коштує підготувати льотчика-винищувача? Та які військові новинки Іран презентував нещодавно? Минулого тижня 53-й окремій механізованій бригаді передали мобільний лазнево-пральний комплекс на базі «Краза» з причіпом. Загалом вже 8 таких надійшло до українського війська. Ця техніка з потеплінням стає все актуальнішою в зоні АТО. І наш Юрій Стоянський вирішив детальніше розповісти про бойову лазню. В польових умовах використовуються 3 види лазень – мобільні, стаціонарні і саморобні. У холодну пору року без мобільних бань в зоні АТО не обійтись. Вони пристосовані для миття військовослужбовців на передових позиціях, де немає можливості розгорнути стаціонарний банний комплекс. Пропускна спроможність помити людей, якщо конкретно, допустимо, на батальйоні там десь чоловік 200, то цієї машини з головою буде хватати. Обслуговують мобільні банно-пральні комплекси оператори з спеціальною підготовкою. Перед експлуатацією водонагріваючої системи вони проходять 70-годинні курси. На них вивчають обладнання, що працює під тиском гарячого пару в 4 атмосфери і вимагає постійного нагляду. Нами організовані збори, підготовки операторів дистанційно-душових установок ДДА-2, ДДА-3 для подальшого миття особового складу в військах АТО. Ми зібрали 37 чоловік зі усіх бригад складу військ АТО. Хлопці приїхали, скажімо так, з 37 чоловік тільки 4 мали можливість експлуатувати дані душові установки. З допомогою печі виділяється пар, який гріє воду. Вона може працювати як на дизельному пальному, так і на дровах. Спеціальне обладнання дозволяє використовувати воду як з цистерн, так і з водоймищ. Солярка, дрова, вода, їздить на бензин, не економить. Усі комплекси обладнані роздягальнями. Перед початком роботи вони прогріваються парою, пічками та буржуйками до кімнатної температури. Відтак прийняти душ серед поля можна навіть у 20-градусний мороз. За 1 годину в такій бані може помитись близько 40 чоловік. І на цих же 40 чоловік зразу в цей же час можна дезінфектувати їхню одежу. В районі проведення АТО працюють 17 армійських лазневих мобільно-банно-пральних комплексів. В основному це відремонтовані бані на базі автомобіля ЗІЛ, які знаходяться на озброєнні з 60-х років. Наступної неділі у нас поїде мобільна група по військам, по бригадам, де дані душові установки є на забезпеченні. Буде здійснюватися поточний ремонт, є відповідний ремонтний фонд. Близько 20 різноманітних бань були передані на АТО від волонтерів. Проте більшість з них не вдалося поставити на облік і забезпечити пальним. Такі подарунки під свою відповідальність командири брати не можуть, бо немає механізмів їх подальшої передачі, збереження та обліку. І, відповідно, операторів для їх обслуговування не передбачено. Тут є свій автономний запас води, тонна води на борту. От. Може працювати практично в полі, в будь-яких польових умовах. Забір води може будь-з якого місця брати. Є система очистки води механічна, є система очистки води хімічна. В літній період часу військові користуються душем, зробленим власноруч з допомогою звичайної ємкості для води та нескладної металевої або дерев'яної конструкції, де вода нагрівається від сонячного проміння. На позиціях, які знаходяться під постійним вогнем ворога, військові будують повноцінні підземні лазні з підручних матеріалів. Тут ми греємося, купаємося, моємося, стираємося. Но времени ушло где-то около 2 недель на это все дело. Ну, соответственно, ждали материала. Пока материала нету, котлован стоял. Материал подвезли, за 2 недели мы это все дело обшили, сделали. Стояла у нас чуть-чуть другая буржуйка, чем вот эта. Ну и, соответственно, начали пробовать. Ну, температуру держит нормально. До 90 градусов можно нагнать. Пара нових бань на колесах від Крюківського вагонобудівного заводу поступили на озброєння української армії у 2015 році. Модулі розміщені на базі «Краза». Їх відмінністю від старих прототипів є підігрів води з допомогою дизель-генераторів, що значно скорочують розхід пального. Також комплекс обладнаний фільтром, цистернами з загальним об'ємом 2,5 тонни води, що дозволяє тривалий час працювати автономно. У новій лазні є роздягальні, пральні і сушильні машини та 5 душових кімнат.
20 квітня вступив у силу закон про створення єдиного державного реєстру військовозобов'язаних. Його власником є Міністерство оборони України, а розпорядником – Генштаб. Ведеться у електронній формі з єдиною централізованою базою даних. Цим починаємо дайджест зброярських новин світу. 6,6 мільярда гривень витратив у минулому році Департамент державних закупівель Міноборони через систему «Прозоро». 80% коштів пішли на харчування, пальне та одяг. Зокрема, було проведено 7 великих тендерів, на яких зекономили 10% коштів. Нагадаємо, оборонне відомство запровадило систему електронних закупівель ще 2015 року. В Києві підвели підсумки всеармійського конкурсу «Кращий винахід 2016 року» за 12 номінаціями. В ньому взяли участь представники 20 військових частин, організацій, установ Міноборони, Генштабу, які подали 250 патентів. Іншими науковими установами та окремими винахідниками було подано більше 60 патентів. Загалом подано 800 заявок. В Україні почали зйомки художнього фільму «Черкаси». В ньому йтиметься про події березня 2014 року, коли кораблі ВМС України заблокували в бухті Донузлав російські окупанти. Режисером фільму виступив Тимур Ященко. Консультує картину капітан другого рангу Юрій Федаш, який командував тральщиком під час тих подій. Чорноморський суднобудівний завод розпочав ремонт водолазного судна «Нетішин». В ньому планується заміна обшивки підводної частини корпусу, ремонт донно-бортової арматури, гвинторульового та водолазного комплекту, а також роботи, які неможливо виконати на плаву. Обійдеться оновлення судна майже у 6 мільйонів гривень. На базі бронеавтомобіля «Варта 4х4» виробник розробляє новий мобільний 120-мм міномет. Систему, здатну працювати вдень та вночі, планують розташувати на задній стінці машини. Боєкомплект – 40 готових до застосувань боєприпасів. Час розгортання в бойове положення складе 12 секунд. На заводі імені Малишева розробляють бойовий модуль з дистанційним керуванням для танка Т-64. Тож командир та навідник зможуть вести вогонь, перебуваючи за 2 кілометри від танка. До речі, днями в Іраку помічено ще одну розробку харків'ян. Це БТР-94 з бойовим модулем БАУ-23-2 та броньовик «Хамві», з яким його теж схрестили. Американська компанія Belleville Boot презентувала нові утеплені та водонепроникні армійські черевики 655 ECW Waterproof Insulate Boot кольору Sage Green. Від моделі 675 вони відрізняються використанням мембрани Gore Thermium. Виробником заявлено комфортну температуру носіння до мінус 25 градусів та ціну у $367 за пару. В інтернеті виклали відео нового дистанційно керованого сирійського робота. Це бойова платформа для різних видів легкої зброї. Може озброюватися парою ручних гранатометів або кулеметом. Це дозволяє бійцям не підставлятися під кулі снайперів. Перший зразок робота виготовлено в Алепо і вже розпочато його серійне виробництво. Катар уклав угоду з Туреччиною на постачання упродовж 2 років 1500 бронеавтомобілів «Амазон». Вартість одного 12-тонника з екіпажем у 7 осіб до 600 тисяч євро. Центральний військовий округ Росії отримав 40 вантажівок «Урал-4320» з колесною формулою 6х6, а псковські десантники – 16 бронеавтомобілів «Рись» на базі «Івеко». Газета «L'Opinion» повідомила, що вартість утримання одного танку «Леклерк» коштує Франції 20 тисяч євро щомісяця. Таким чином, парк з 241 танка обходиться щороку у 60 мільйонів євро. До речі, стало відомо, що Австрія витрачає на навчання одного пілота-винищувача 8 мільйонів євро, а на підготовку пілота-гелікоптера – 1,5 мільйона. Міністерство оборони Ірану до Дня армії продемонструвало нові військові розробки. Вперше був представлений безпілотник «Магаджер-6», прототип учбово-бойового літака «Корсар-88» та легкого бойового «Квахер-313». Крім того, зброярі показали демонстраційне відео випробувань ракет «Факур-90», якими мають озброїти іранські винищувачі F-14. Корпорація Lockheed Martin презентувала гелікоптер С-97 Raider. Машина має соосні гвинти та ще один штовхаючий. Долає до 600 км на максимальній швидкості до 400 км на годину. Екіпаж складають 2 пілоти та 6 пасажирів. Нагадаємо, роботи над проектом почалися в 2012-му, а 2 роки тому вертоліт вперше здійнявся у небо. Росія показала минулорічне фото важкого безпілотного авіаційного комплексу «Альтаїр». Він має корисне навантаження 2 тонни і дальність польоту до 10 тисяч кілометрів. Тим часом у іракських військових помітили комплекс боротьби з дронами «Райсан МД-1». Він здатний за 3 секунди змусити ворожий безпілотник повернутися на базу або впасти.
ВМС Кувейту отримали новий десантний катер «Сафар» довжиною 64 метри, побудований компанією ADSB. Китайці провели у Жовтому морі випробування 5-го есмінця класу 056D, який отримав назву «Ксівін». А ударна група США на чолі з авіаносцем «Карл Вінсен», виявляється, вирушила не до Кореї, а на навчання до Австралії. Поки ми обираємо заміну пошарпаним радянським УАЗам, Сполучені Штати Америки надали Україні кілька десятків нових японських джипів. Цю модель з 70-х років поважають військові та представники міжнародних місій, фермери і терористи. Не завадила б така й у роботі військового телебачення України. Цього висновку ми дійшли під час тест-драйву. На початку ХХ століття для протистояння мексиканцям генерал Джон Першинг наказав встановити на штабний Оверленд кулемет М1909 і отримав тачанку. Англійці у Палестині встановили на Форт Т кулемет Льюіса для знищення турків. Значним поштовхом до моди на озброєні автомобілі стала Друга світова. І почалось. Конфлікт Чаду та Лівії 1986-87 років навіть прозвали війною Тойот. Тоді начальник штабу армії переможця сказав: «Тепер ми знаємо, що краще мати хорошу Тойоту, ніж танк Т-55». І цього принципу вже кілька років дотримуються бойовики терористичної організації «Ісламська держава». Сьогодні ці японські позашляховики присутні всюди, де пахне порохом. Але зараз мова піде саме про Land Cruiser 70-ї серії, якого навіть американський спецназ свого часу замовив 556 одиниць. Він почав свою історію 1984 року та сходить з конвеєра досі. Від попередника модель отримала ті ж мости, ресорну підвіску, трансмісію і лінійку двигунів. З 99-го року додалась передня пружинна підвіска, а з 2007-го 70-ку оновили і штатно оснащують лебідкою та шноркелем для подолання неглибоких водойм. Land Cruiser 70-ї серії має близько 10 варіантів кузовів. J70 та 71 – тридверні моделі, побудовані на базі довжиною 2300 мм. JL72 – бідний варіант без деяких опцій, що прийнятий навіть НАТО. J73 та 74 мають довшу базу у 2600 мм, а військовий транспортер J75 довший від них на 330 мм і є лише у тридверному варіанті. З 2007 року випускаються оновлені версії: універсал J76, 13-місний J78 та пікап J79. Для Австралії навіть створюють версії з колісною формулою 6х6. З 75 тисяч щорічно вироблених ленд-крузерів 70-ї серії 2/3 продається у країни Близького Сходу. Другим ринком вічної моделі є Африка, третім – Австралія. І от нещодавно для Збройних сил України придбали півсотні таких джипів. Точніше, 43 машини. Їх Сполучені Штати Америки в якості міжнародної технічної допомоги передали українській армії нещодавно. Я отримав машину, яка оснащена лебідкою, кондиціонером, магнітолою з USB-виходом. Порівняно з радянськими УАЗами – це небо і земля. Знаю, що цей автомобіль оснащується додатковим баком на 90 літрів, 2 пічками, 2 акумуляторами та підігрівом паливного фільтру для холодних країн. Як кузов цієї 76-ки для арабського ринку витримає нашу зиму, покаже час. Поки ж морське транспортування дещо погіршило хромоване покриття проти туманок. Все ж наш двотижневий весняний тест-драйв Донбасом не проявив ніяких болячок. Салон крузака доволі аскетичний, але функціональний. Тільки якщо попереду сидітимуть кремезні військові, то заднім пасажирам місця може не вистачити. Важливо, що задні спинки відкидні, тож за потреби тут можна переночувати або транспортувати 2-3 лежачих поранених. Якщо порівнювати з Land Rover Defender та Mercedes Geländewagen, то тойотівська 70-ка має більше місця в салоні. За японськими мірками вона розрахована на 10 осіб, за українськими – лише 7 озброєних бійців у повному спорядженні будуть почувати себе всередині комфортно. Пересівши на Land Cruiser 76 з «Газелі», відразу відчуваємо жорстку підвіску, до якої звикаєш. Цінність її та режимів трансмісії особливо відчуваються на піску та бездоріжжі після дощу. Максимальна швидкість японця обмежена 120 км за годину, а в разі перевищення на приборці спрацьовує світловий сигнал. Ця версія оснащена витривалим та довговічним дизельним двигуном 4,2 літри, потужністю 135 кінських сил.
Деякі компанії світу займаються бронюванням популярних модифікацій Land Cruiser 70-ї серії, але у виробників зброї на нього вже давно амбітні плани. Вони встановлюють різноманітні засоби ураження, що перетворюють джип або пікап на справжнього бійця. Позаду мене машина з автоматизованою системою ведення вогню. На її базі ми також маємо артилерійську систему С-400, яка є дуже популярною в африканських арміях. Компанія Янкель Аморін 2015 року презентувала військову модифікацію пікапа J79, що отримала назву Fox Rapid Reaction Vehicle. Машину подовжили до 5600 мм, а вага через бронювання перевищила 4 тонни. З двигунів на вибір 225-сильний турбодизель та бензиновик на 231 конячку. Запас ходу, відповідно, до 1200 та до 1500 кілометрів. Fox – це продукт Jankel, над яким працювали останні 8-10 років. І ми презентуємо патрульний броньовик. Вже 6 замовників подали заявки на будівництво 50 таких машин. Минулого року британських спецпризначенців САС у Сирії бачили на цих бойових машинах, а до квітня 2018 року повітряно-десантні війська Королівства Бельгія мають отримати 108 «Фоксів». Разом з ними було замовлено 38 змінних комплектів захисту й турелей для монтажу важких кулеметів MSG калібру 12,7 мм та 40-мм автоматичних гранатометів. Fox – дуже потужна машина, яка може десантуватися. Ми шукали транспортер, який би добре захищав його екіпаж. І він з цим чудово порається. На міжнародній зброярській виставці IDEX 2017 австралійська компанія Verley Group презентувала свого армійського шестиколісного монстра Southern Scorpion Long Range Patrol Vehicle. Південний сокіл має зйомний дах, двері та вітрове скло, розкладний тент, холодильник тощо. Коштує звірюка від 285 тисяч австралійських доларів. Цей випуск дійшов кінця, і ми вже готуємо для вас свіжий. З нього дізнаєтесь про засоби розмінування на Донбасі та 5 кращих бойових човнів світу. Побачимось!